6 грудня набули чинності нові карантинні правила, зокрема для невакцинованих громадян. Насамперед, нові обмеження стосуватимуться жовтого рівня і піднебезпеки. Відповідне рішення прийняла і Смілянська міська комісія ТЕБ та НС. 6 грудня у червоному рівні епіднебезпеки забороняється. Робота закладів освіти, в яких вакциновано менше 100% співробітників, робота ТРЦ, розважальних закладів, робота закладів, що реалізують непродовольчі товари, в тому числі ринків, робота закладів побутового обслуговування, діяльність закладів з розміщення, проведення масових заходів, робота кінотеатрів, театрів та інших закладів культури, робота закладів громадського харчування, окрім роботи на виніс, робота спортзалів, басейнів, міжобласні та міжнародні перевезення. Обмеження не діють, якщо всі мають один із цих документів. Зелений ковід-сертифікат, чинний 365 днів, міжнародне свідоцтво про вакцинацію, чинне 365 днів, іноземний ковід-сертифікат про щеплення вакцини, дозволеним в ООС, чинний 365 днів, негативний результат ПЛР або експрес-тест на визначення антигену, чинний 72 години, сертифікат про одужання, чинний 105 днів. Навіть за наявності ковід-документів заборонено. Перебування на вулицях без документів, що посвідчують особу. Самовільно залишати місце самоізоляції чи обсервації. Перевезення пасажирів в кількості більше, ніж місця для сидіння, плюс 50% стоячих місць. Робота закладів освіти, якщо на самоізоляції перебувають більше як 50% учнів та співробітників. При жовтому рівні епіднебезпеки забороняється робота закладів освіти, в яких вакциновано менше 100% хоча б однією дозою, проведення масових заходів, робота кінотеатрів, театрів, робота закладів громадського харчування, робота спортзалів, басейнів, робота закладів з розміщення, окрім готелів, санаторіїв і соціальних закладів, міжобласні та міжнародні перевезення. На відміну від червоної зони додається лише жовтий ковід-сертифікат або паперова довідка 0630, чинні 30 днів. В жовтому рівні піднебезпеки заборони за наявності ковід-документів залишаються ті самі, що й в червоній зоні. Нагадуємо, що банки, АЗС, ветеринарні магазини, аптеки та продовольчі крамниці працюють в Україні без обмежень в усіх зонах. На сьогодні Черкаська область залишається на червоному рівні епіднебезпеки. Тож робоча група при виконавчому комітеті Смілянської міської ради по контролю та моніторингу організацій та здійсненню протиепідемічних обмежень на території міста Сміла продовжить перевірки. А відділ поліції і надалі контролюватиме здійснення регулярних та нерегулярних перевезень пасажирів автомобільним транспортом, зокрема перевезень пасажирів на міських автобусних маршрутах у режимі маршрутного таксі.